Свалявський художник Андрій Білунко займається картинами вже давно та ділиться своїми знаннями та навичками з учнями. Для цього художник виділив місце на другому поверсі власної майстерні і облаштував приміщення всім необхідним. Малюємо портрети, пейзажі, натюрморти. Я ходжу малювати вже давно, ще з того року. Мені дуже тут подобається. Така досить непогана платформа для Сваляви, для того, щоб діти могли просто малювати, вчитися і підготовлюватися до вступів у вищі навчальні заклади. Разом з майбутньою жінкою Андрій навчався у Жродському коледжі мистецтв. Захоплення картинами від початку і завжди було невід'ємною частиною життя подружжя Білунків. Постійно малюємо. Раніше їздили по санаторіям, брали в оренду приміщення для того, щоб виставляти свої роботи. Діти радіють, що є можливість навчатись малюванню, особливо, коли є можливість навчатись і розвиватись в тому щодо душі. Пояснити вам, допомогти, як вам зробити це на аркуші паперу або на полотні. Мені тут дуже любиться малювати, якщо чесно. Не знаю, яким чином, малювання – це для мене, можна сказати, як життя. Дуже тобі любиться малювати, тобі добра вчителька, і вона може все помочи нам. Коли ми щось добре зробимо, вона нам справить і поможе. У такий нелегкий для країни час мистецтво зміцнить духовний стан та підніме настрій багатьом. Саме тому митцям потрібно обмінюватись досвідом і допомагати майбутнім художникам удосконалювати свою майстерність.